день, мене звати Валентина Теличенко, я правник, і так уже склалося, що основну свою увагу я вже багато років зосереджую саме на стандартах прав людини, на дотриманні прав людини. Власне, що об'єднує Європу? Об'єднує Європу спільні цінності, і цими цінностями є насамперед права людини. Права людини – це те, що держава гарантує кожному з нас. Для того, щоб жити нам було разом комфортно, зручно, щоб не було якихось неймовірних конфліктів і так далі. Крім того, права людини – це те, що обмежує державу у її владі, аби нам знову ж таки було жити комфортно, зручно і добре всім разом. Хто встановлює права людини? В Європі стандарти прав людини встановлює Європейський суд. Україна вже здавна приєдналася до Європейської конвенції з прав людини і визнала юрисдикцію Європейського суду. Оскільки в нашій державі є надзвичайно багато проблем із судовою системою, то Європейський суд в таких умовах сприймається мало не як панацея від усіх цих бід. Щойно сталося непорозуміння в особи з судовою владою, не виграли суд в Україні, одразу ж погрожуємо і маємо намір, я піду в Європейський суд, я доведу там свою правоту. Насправді Європейський суд є не зовсім те місце, в якому ми доводимо свою правоту. Що робить Європейський суд? Європейський суд з одного боку встановлює міжнародні, бо вони визнані багатьма державами, стандарти прав людини. З іншого боку, аналізуючи конкретні випадки, робить висновок, мало місце порушення прав людини чи ні. Якщо воно мало місце, то суд може призначити грошову компенсацію, котру держава сплатить заявникові, з тим, щоб відшкодувати моральну, матеріальну шкоду, завдану саме тими діями держави, які не забезпечили дотримання стандарту прав людини. Всі ми, напевно, знаємо, що процедури в Європейському Союзі тривають довго. Чому так? Тому що, знову повертаємось, Європейський суд – це не є четверта інстанція над трьома інстанціями судової системи будь-якої з держав, і в тому числі України. Це є суттєво вища і інша інституція, і вона не ставить за мету виправити кожне неправильне рішення в державі, котра визнала юрисдикцію Європейського суду. Вона лише встановлює стандарт. Отже, як звернутися до Європейського суду? Безумовно, краще скористатися правовою допомогою тих фахівців, які мають досвід. Це допоможе прискорити процес в Європейському суді, оскільки ми розуміємо, що ясніша заява подана до Європейського суду, то більше шансів, що ця заява не чекатиме багато років у черзі інших заяв не дуже якісних. Напевно, знаєте, що Україна сьогодні надзвичайно багато роботи завдає Європейському суду. Заявників з України і проти України дуже багато. Але так само правда, що якість заяв від українських заявників дуже часто є невисокою, і тому Європейський суд змушений відмовляти у зв'язку з неприйнятністю. Отже, перша рекомендація є така – звернутися до фахівця у цій сфері. Є низка громадських організацій, котрі мають фахівців, які вам нададуть безкоштовну правову допомогу. Є також юридичні фірми, які за гроші це зроблять. Не можна сказати, що те, що безкоштовно, обов'язково буде гіршої якості. Так само, як не можна сказати, що те, за що ви заплатите юридичній фірмі, гарантовано буде кращої якості. Звичайно, варто поговорити з тими, хто вже має досвід роботи із цими фахівцями, до котрих ви плануєте звернутися. На сайті Європейського суду є формуляр заяви, яким ви можете скористатися, аби звернутися до Європейського суду. Цю заяву часом ще називають скаргою, бо по суті це скарга проти держави, якщо це проти держави Україна, то проти нашої держави, про те, що держава не гарантувала, не дотрималася прав людини, не дотрималась тих обов'язків, які вона на себе взяла. Цей формуляр і ця заява не передбачають, щоб ви виклали всі свої болі, жалі, всі свої нарікання на державу, надіслали до Європейського суду. Ні. Заява повинна бути максимально точною і коректною. Мова, якою подається заява, може бути українська, може бути російська,
може бути англійська, французька, будь-яка мова з-поміж тих держав, які приєднались до Європейської конвенції з прав людини. Я рекомендую писати цю заяву англійською мовою, бо тоді ви скорочуєте час проходження цієї заяви на етапі перевірки на предмет допустимості. Чи вона може бути прийнятна, ця заява, чи не може бути прийнятна. Отже, які є критерії прийнятності? Є два основні. По-перше, треба вичерпати всі національні інструменти захисту конкретного права, про яке йдеться у вашій заяві. Тобто, якщо передбачено звернення до суду, то треба пройти всі 3 інстанції. В тих справах, де українським законодавством передбачено лише 2 інстанції, наприклад, коли йдеться про застосування запобіжного заходу в кримінальному процесі, то достатньо цих 2 інстанцій. Іти до Верховного суду України, який не є касаційним, а є надкасаційним, зовсім не обов'язково. Другий критерій – це мусить минути не більше, ніж 6 місяців від дати винесення рішення касаційним судом або, так би мовити, крайнім судом в системі вичерпання національних інструментів. Іншими словами, це означає, що якщо ви в касаційному провадженні були кілька років тому і вже пройшло понад 6 місяців від рішення касаційного суду, то незалежно від того, наскільки серйозним було порушення права людини, про яке ви напишете в своїй заяві, Європейський суд відмовиться її розглядати, пославшись на те, що пропущено термін звернення до Європейського суду. Звертаючись до Європейського суду, треба обов'язково бути точним і лаконічним у формулюваннях. Для того, щоб не було надмірно інформації неважливої до справи, Європейський суд обмежує у своєму формулярі розмір тексту, кількість тексту, який ви можете написати. Звичайно ж, ви пам'ятаєте, що стартовою точкою для визначення ваших прав як прав людини є Європейська конвенція про захист прав та основних свобод людини. І оформляючи свою заяву до Європейського суду, ви муситимете показати, які саме статті конвенції було порушено у вашому випадку, і крім того показати, що з цього приводу каже, яким чином регулює ці відносини національне законодавство. Надіславши заяву до Європейського суду, треба набратися терпіння і чекати кілька місяців, це може бути 2-3 місяці, заки ви отримаєте відповідь, чи визнана ваша заява прийнятною для Європейського суду. А далі знову треба багато терпіння чекати, коли прийде черга для розгляду вашої скарги. Пріоритетний статус Європейський суд призначає лише тим заявам, де йдеться про такі порушення прав людини, котрі треба припинити якомога скоріше, бо вони можуть зашкодити здоров'ю, життю людини. Це йдеться насамперед про незаконне тримання під вартою заявника, незаконне на думку заявника. Звичайно, ми розуміємо, що далеко не в усіх випадках Європейський суд визнає наявність порушення прав людини, але що однозначно гарантовано, що Європейський суд дуже ретельно вивчатиме кожну заяву, яку він приймає до розгляду. А тепер підсумуємо. Україна – держава демократична. Вона себе такою визнає, такою її визнає світ. Україна гарантує нам і обіцяє дотримання прав людини, дотримання наших з вами прав. Але як і в будь-якій іншій демократичній державі, кожен має відповідальність відстоювати свої права перед державою. Для цього ми застосовуємо українські суди. В разі, якщо ми там не знайшли належного захисту наших прав, ми пам'ятаємо про те, що можемо звернутися до Європейського суду. Але надзвичайно важливо, щоб, користуючись національними інструментами, тобто звертаючись до українських судів, ви дуже ретельно обстоювали свою позицію. Бо будь-які прорахунки у вашій роботі з українськими судами потім зроблять значно слабшою вашу позицію в Європейському суді. Я бажаю всім, аби ваші права порушували якомога рідше, а ще краще не порушували. Я бажаю всім
порозуміння і усвідомлення того, що ми прийдемо до тої ситуації, коли в Україні достатньо буде національних інструментів захисту прав людини. І зовсім рідко виникатиме потреба звертатись до Європейського суду.